У Курській області бавовна. Місцеві сидять без світла. Але, на жаль, потерпають і українські регіони, і теж сидять без електроенергії. В системі фіксують дефіцит. Ворог активно почав обстрілювати енергетичні об'єкти України. Хто з європейських країн допомагає освітлювати наші оселі? Розповідаємо про це та не тільки у цьому випуску на каналі «Сій час. Студії Софія Кожевник, і ми починаємо. Вечірні вогні та запальні звуки фіксують жителі Курської народної республіки. Про це повідомляє місцева влада. Нині відомо, що без світла залишилося селище Тьоткіне та село попово лежаче через пошкодження лінії електропередач. Як швидко відновлять подачу світла, залишається під питанням, бо обстріли продовжуються і досі. Північ Донеччини теж залишилася без світла. За інформацією виконуючого обов'язки глави Донецької військової адміністрації електроенергії немає у Слов'янську, Краматорську, Дружківці, Константинівці. Причина відключення спрацювання автоматики захисту на Слов'янський ТЕС. За останніми даними енергетикам вдалося налагодити роботу теплоелектростанції. Нині поступова подача світла у місті відновлюється. РФ ймовірно перейшла до масштабнішої кампанії, спрямованої проти об'єктів енергетики України. Таке констатує розвідка Великої Британії. Там підкреслили, що вночі 7 грудня росіяни вперше з 21 вересня 2023 року здійснили хвилю потужних ударів по Києву та центральній частині України з використанням важких бомбардувальників. Та додали цитую: імовірно, це був початок більш узгодженої кампанії Росії, спрямованої на деградацію енерготичної інфраструктури України. Та найбільше від обстрілів страждають прифронтові населені пункти. Майже 500 міст та сіл в Україні знеструмлено сьогодні, 10 грудня. Причина цього не лише бойові дії та обстріли, а й негода кажуть міністерстві енергетики. Проте заспокоюють, бо кажуть, що ситуація в енергосистемі все ж таки стабільна та контрольована. Планові відключення наразі споживачів не передбачаються. Електрика вже в дефіциті. Нестачу зафіксували на днях, через що ми змушені залучати аварійну допомогу від операторів системи передачі електроенергії Румунії та Польщі з 12.00 до 19.00 потужністю 300 МВт. Але все може змінитися і, на жаль, не на краще. Міністр енергетики України Герман Галущенко додає, що атаки РФ можуть все змінити. Варто зацитувати. Єдина загроза для системної аварії в енергосистемі це атаки росіян. Але навіть якщо відбудеться критичний вплив внаслідок атак на енергосистему, блекаути матимуть тимчасовий характер. Водночас, через втрату генерації, похолодання та зростання споживання ми спостерігаємо у певні дні дефіцит близько 1% споживання, зазначив міністр. Підсумовуючи, маємо питання до вас, глядачі. Чи готові ви до блекаутів? Як саме підготувалися? Можливо, поділитеся з нами лайфхаками. Пишіть про все внизу у коментарях. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал. Далі розкажемо про ті самі обстріли України, якими тероризує нас ворог, в тому числі, аби залишити нас без світла. Не ставте це відео на паузу та продовжуйте перегляд. Чим холодніше зима, тим частіше ворог починає обстрілювати Україну. В останню добу росіяни тероризували важкою артилерією низку прифронтових регіонів. На жаль. Є жертви. Вхід пішли ракети приманки, аби виявити нашу протиповітряну оборону. Чи допоможе це окупантам та всі подробиці останньої повітряної атаки? Обговоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сій час у студії Софія Кожевник і ми починаємо. Минулої доби, 9 грудня, російська армія здійснила 71 обстріл Херсонської області. Внаслідок цього одна людина загинула, а ще четверо дістали поранення. Про це повідомив голова Херсонської обласної. Військової адміністрації Олександр Прокудін загарники випустили 264 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 19 снарядів, зазначив голова Ова. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів, а також навчальний заклад у Херсоні. На Харківщині трагедія. Наслідок атаки на Куп'янськ загинули дві жінки. 30-річний чоловік отримав поранення і наразі він перебуває у лікарні. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синігубов. Попередньо окупанти вдарили з артилерії вчора близько 15.30. Пошкоджені приватний будинок, гараж, паркан та літня кухня. За інформацією Харківської обласної прокуратури, росіяни обстріляли Куп'янськ з РСЗВ, а також з артилерії обстріляли село Подоли. Що поруч із містом. За процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаї війни. Прокурори спільно зі слідчими поліції задокументували наслідки збройної агресії РФ. Під натиском обстрілів ворога вночі було Запоріжжя. Минулої доби військовослужбовці РФ завдали 78 ударів по 20 населених пунктах Запорізької області. Загарбники обстріляли СРСЗВ малу Токмачку та атакували БПЛА Гуляйполе, Новодарівку, Чарівне і Червоне по території залізничного, роботиного, левадного, білогір'я, Полтавки, Щербаківки, Приютного, Малинівки, П'ятихаток, Лобкового, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл прийшлося 70 арт ударів. Наслідок ворожих обстрілів пошкоджено житловий будинок та автівку. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Дісталося і Дніпропетровщині. Вночі окупанти цілили по Нікополю, застосовували важку артилерію. Атаковану територію наразі обстежують та з'ясовують наслідки. На даний момент інформації про жертв. Немає. Проте надійшла уточнена інформація стосовно збитої вчора над криворіжжям ворожої ракети. Уламки пошкодили приміщення одного з підприємств, зачепили і дві вантажівки. Люди, на щастя, не постраждали. Цілили загарбники і по Миколаївщині двічі під обстріл потрапило узбережжя міста Очаків та громади навколо. Постраждалих на щастя немає. Також вчора, о 23.45 під артилерійським вогнем було село Солончаки Куцурбузької громади. Теж на щастя без жертв. Напружена ситуація була і на прикордонні Сумщини. Там росіяни здійснили п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 14 вибухів у чотирьох громадах. Ворог бив з мінометів, гранатометів та РСЗВ. Росіяни змінюють тактику своїх. Обстрілів почали використовувати ракети приманки для виснаження українського ППО. Про це пише американський інститут вивчення війни з посиланням на одного із російських військових блогерів. Аналітики пишуть про використання російськими військами крилатих ракет Х-55, дуже схожих на модернізований варіант ракети Х 101 Завдяки такій заміні носіїв українська ППО може бути ведена в оману та піддатися виснаженню. На щастя, українці теж можуть враховувати зміну обстановки та покращувати свою оборону. Як гадаєте, чи можливі блекаути цієї зими через масовані обстріли росіян? Діліться своїми думками внизу. Не забувайте натискати на вподобайку та тиснути на дзвіночок.